Судоми, пересохше горло, тиск 0 на 20. Ні, це не симптоми нової китайської хвороби. Це симптоми мого хлопця, коли він прийшов вперше знайомитись з моїм батьком. І його можна зрозуміти, адже перше враження – це дуже важливо. Татусю, привіт! Дуся, привіт! А що ти не попередила мене, Дуся? Сюрприз! Оці сюрпризи ваші, я постійно хвилююсь. Що ти? Чому прийшла? Ну, насправді я хочу тебе познайомити зі своїм хлопцем. З хлопцем познайомити? З зятьом майбутній? Ти що в мене тут срачі? Ти куди? Що не попередила? Сказала б, я пюрехи зробив би, биточка нажарив би. Олів'є. Пюрехи, які биточки? Суші. Ці суші ваші. Mm-hmm. Мене потім все болить. Дістай чарочки. Чарочки? Чарочки можна. А що, хто він? Розказуй. Він, як ти й хотів, професійний спортсмен. Ти моя красуня, ну пишайся тобі, ну ти моя... Розказуй, баскетболіст, футболіст, волейболіст, хокеїст. Ні-ні-ні, мій Валік, він чемпіон України з хобі-хорсингу. Що ти кажеш? Я кажу, хобі-хорсинг. Це такий новий, але дуже популярний вид спорту. Ну, ти загуглив, щоб мене перед Валіком насоромити. Давай, давай. Поки він за конячком скаканув. О, за конячком. Як менчендайзер? Хобі-хорсинг. Хобіт. Так, хобіт, властелинка. Що це? Хобі-хорсинг. Боже, що за хуйню показує? А ось і мій Валік! Добрий вечір. Ось дечко мені вперед дечко. Я тепер зрозумів, чому він за конячком скаканув. Валік, це тато, це Валік. Дуже приємно. Угу. Ліра, ти молодець, як і мріяла, знайшла собі принца на білій х**ні. Тату, ну чого ти одразу? Давай сядемо, познайомимо. Давай сядемо, ну, сідай, Валік. Угу. О, Валік, Валік. На тобі, зробиш дві маленькі конячки. Дякую. Розказуй, Валік, ким мрієш стати, як виростеш? Я взагалі-то вже серйозна людина. О-о-о-о. Я президент Федерації хобі-хорсингу України. Ні. І скільки у вас там у вашій федерації членів? Ну, окрім тебе і твої колеги оце. Ви знаєте, ми зараз дуже стрімко розвиваємось. Та ви що? Ага. А от в Фінляндії, на батьківщині хобі-хорсингу, цим спортом займається понад 10 тисяч людей. 10 тисяч людей? А я думаю, що їх раніше за нас в НАТО взяли? Я з такою-то кавалерією. Тато, ну до чого ти це зараз? Може, якесь нормальне є питання? Нормальне є питання, нормальне. Валік, ти спорт спортом. Обов'язково з собою снаряд тягати. Бо в нас якби сусіди, вони не сліпі. Ви знаєте, мені мій тренер сказав більше займатись. Я відновлююсь після травми. Якої травми? Я там на змаганнях випав з сідла, там. Хоч не під коняку. Тату, припини, будь ласка. Та ні, ну що, людина хоче скакати на уявній коняці, хай скаже. Та нікуди він не хоче скакати. Цей спорт — це
Майбутнє. На, яке майбутнє? А давайте краще за знайомство вип'ємо. Ну, давай. Я не з майбутнього, я конячку по старинці, якщо можна. О. А для такого гостя, як ти, Валентин, в мене є 18-річний односолодовий віскарік. Йому подобаєшся. Я бачу. Де він тут? А, так ось він! Опа! О, забув взяти віскарний стакан. О, я тобі трішки, ти ж спортсмен. Ще трішки. Перший раз побачились. Давай поповні. Нікуди гайнути не хочеш? На, це тобі. Не розбий хрусталь. Ну що ж, за майбутнє, за фантазії, за олімпійські медалі. Класна комедія, в тебе також дуже гарна фантазія. Може, якась буде нормальна все ж таки розмова? Так, да, буде нормальна розмова. О, ззаді коня став. Чи це коняка, я просто не розбираюся. Це кінь, і його звати Річард. Річард! Скажіть, будь ласка... Юначе, у вас від Річарда багато заносів в дупі? Що ти за людина така? Я що за людина? Я практична людина. Де ви жити збираєтесь? А ти не хвилюйся, у Валіка є квартира. У Валіка є квартира чи у Валіка дійсно є квартира? У Валіка насправді є квартира. О, Боже, і скільки у вас там кімнат? О, не кажіть, я вгадаю. Мільйон! Ти Валіка бачиш перший раз в житті. Ти можеш якісь нормальні, серйозні питання? Можу, нормальні, серйозні. Давай. Давай. Юначе, скажіть, будь ласка, мені, це, як то кажуть, давно ви коня між ніг шліфуєте? Сенсі. Що значить в сенсі? Я питаю, давно чи ти цим Брітні Спірсингом займаєшся? Хобі Хорсингом. Яка різниця, Ліра? Я хочу запитати, чи він давно цим... Вибач мене, Пеле. Спортом займається. Взагалі-то вже майже 7 років. 7 років? А. Ліра, у вас як діти будуть? Не кажи дітям, що батя цією х**ою 7 років займався. Скажи, що в тюрмі сидів. Що ти таке кажеш взагалі? Валік, пробач мене, будь ласка. Я люблю Валіка, я буду з ним, мені все одно, як ти до цього ставишся. Ну, якщо любиш, якщо будеш з ним, тоді, молодята, в мене для вас подарунок. Ви знаєте, не треба, це зараз. Як не треба, треба, єдина донька, такий зять. Автомобіль! Валік, це тобі. Тільки обіцяй не ганяти. Будь ласка, мені вже соромно за тебе. Ну як ти цього не розумієш? Я, може, чогось і не розумію, я чесно кажучи. Я і футбол полюбив, коли за Динамо перестав болівати. Але от, Валік, може ти мені покажеш? Я зрозумію. Можна. Зараз. Все ж таки хочеться зрозуміти. 6-й трек. Ну як?
А, Валік, іди сюди. Скажи чесно, це ж все для того, щоб тебе в армію не забрали. Та ну досить вже знущатися над Валіком. Він серйозна людина, серйозний спортсмен. Серйозна людина? Ну тоді я поговорю з серйозним співрозмовником. Річард, що там, як справи? Не заганяв тебе твій. Кормить, все добре. О, ти смієшся над нами? А ти б спробував, це нелегко. Валік, можна я спробую? Будь ласка, подивимося. О, ти блін! А вона з характером, та ой, він, я вибачаю. Так, це важко. Ви знаєте, якщо чесно, ваші підколки мене вже дістали. Так, це не смішно. Це не смішно? Це роз**п. Не смішно. Донька з юридичною освітою приводить додому хорсіруна. А в чому взагалі проблема? Проблема в чому? Проблема... Я вибачаюсь, припаркуйте. Проблема в тому, що твій батько не остання людина, якщо ти забула. То я тобі нагадаю. Твій батько... Чемпіон Києва. Чотирьохразовий чемпіон Києва по грі на уявній гітарі. Не порозуміються. Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал від наших шахтів. 2020 роки вдихнули нове життя в туризм по Україні. І хоча поки що не всі готелі в Україні п'ятизіркові, всі вони бажають отримати 5 зірок у застосунку і позитивний відгук. А за це ви можете отримати більший номер, безкоштовний міні-бар, а деякі готелі можуть навіть самі вам доплатити. Тому що в наш час репутація дорожча за гроші. Випадок в українському готелі. Кімната! Там туалет! Ага. Там кухня! Вікно! Вау! Так гарно у вас! Скажи? Іра! Гори! Ліси! В радіусі 10 кілометрів жодної живої душі! Ну тільки ми за всю душою будемо на 2 місця. Тож, welcome to Вижниця з Horizont and Boy and Girl, Forest Guy and Santa Provost. Дякую. Іра. Так сказати, welcome, Банош. Дякую. Дякую. Слухайте, ви такі гостинні. Навіть дивно, що у вас на сайті рейтинг всього 1 зірочка. Так, до речі, а чого так? Ну, знаєте, не важливо, що на сайті, важливо, що навколо. Але якщо ви нам поставите 5 зірочок, ми будемо вам дуже вдячні. Дуже-дуже будемо вдячні. Тому скільки нам треба поставити зірочок? 5. Ну, ви не хвилюйтесь, я впевнена, що нам у вас дуже сподобається, тим паче, що у вас така класна атмосфера. Так, ви знаєте, цей будинок просто наповнений позитивними емоціями. В цьому будинку відбулись найкращі хвилини нашого життя. Так, я на цьому ліжку цноту втратив. Як наче це вчора було.
Так це вчора й було. Гумор, гумор, позитив! Гарний настрій! А гарний настрій – це що? Це 5-5-5 зірочок. Ну, добре, ми не будемо вам заважати, дякую, ми дякую. Підемо. Якщо вам щось знадобиться, ви зателефонуйте нам на ресепшн. Або кричіть «Вова!» Або «Іра!» Ми почуємо і прийдемо. А поки що насолоджуйтесь тишою. Дякую. Дякую. Клас. Класні люди такі, так? Да? Такі гостинні, ага. Слухай. Оу! Іра, я йду в клуню за бринзою! Добре, тільки не бери овечу, вона воняє! Прикольно, що вони такі, знаєш, прості, так? Да? Максимально прості. Іра! Є тільки овеча, та що вонюча! Та не страшно, бери, яка є, з'їдять любу! А давай ми з тобою, напевно, підемо в колибу повечеряємо, да? Так, давай, так, давай в колибі повечеряємо. Я вибачаюсь, у вас все добре? Так, а що? Господі, так стало тихо, що я подумала, що я знову забула газовий вентиль перекрутити на балоні. Слухайте, рішила вам запропонувати, в нас є смачнісінька овеча бринза. Просто вкусніше. Ой, ви знаєте, ми пас, напевно. Ми в колибі поїмо. У тій колибі? Mm-hmm. Боже, я взагалі вам не рекомендую там їсти. Там така бринза, вона так смердить, така вонюча. Фу, ні. Добре, не хочете бринзу, давайте смачний, свіжесенький, телячий шашличок, а? Блін, це цікаво, давайте. Будете, да? Да, давайте. Вова, ріж корову, вони шашлик будуть. Тихо, не треба різати корову. Не ріжте нікого. Не треба. Не треба? Не треба. Ні. Слухайте, а ви ж з Києва приїхали, да? Так. Ти мені скажи, що там оця Камалія витворяє? Що вона з цим Захуром сходиться, розходиться? Що там ще за діла проїздять? Я не в курсі. Боже, про що ви в тому Києві розмовляєте, я не знаю. Ну ти куди лізеш, дай людям поїсти. Так і ти мені треба щось сказати. Хотів з приводу вечері поговорити. Що, корову ріжем? Ні. Не треба. От. Ну, тоді з приводу сніданку. Ви не проти, якщо його не буде? Я не знаю, а обід в якій годині у вас? Ага, обід. Іра! О котрий у вас обід? О третій! Обід у нас о третій. Але можете до нас не прив'язуватись. Їжте, що хочете, їжте, де хочете, жиріть, кайфуйте. Добре, дякую. Я хотів, як чоловік чоловіка, запитати, як ви ставитесь до крафтового алкоголя? Ну, в принципі, непогано. Серйозно? Так. А? Нормально, що гарно ставитесь, бо моя дружина не дуже любить, коли я бухаю. Так, з приводу розваг. Драглюємо вишні, горіхи б'ємо, стрижемо на лису сусіда. О, покатульки на трициклі. Ви мали на увазі квадроциклі? Квадроцикл буде, коли я відірване колісо найду. А поки трицикл. В такому разі ми, напевне, краще пішечки прогуляємось, так, кохане? Пішечки? Ну, як будете гуляти і відчули, що втомилися, будь ласка, це вам. Ви візьміть візиточки. Це вам. Дякую. Дайте в мене дві просто тільки. Гарний дуже водій, знає місцевість, недорого коштує. Тому скільки таксісту потрібно зірочок поставити? 5 зірочок! Не пішов, пішов! Все добре. Так, Валік, давай ми, напевно, пошукаємо щось інше. Вони якісь стрьомні. Ну, де ми знайдемо, щоб була така тиша? Нічого себе. Прям посеред дня. Вау. А ти що, заздриш? Що це я заздрю? Я не знаю. Це не справжній
секс. Ми тестуємо, гучно вам чи нормально. Ну, чесно кажучи, гучновато. Гучновато. Іра, відсуні ліжко від стіни! Нормально! Не нормально. Нормально, нормально. А нормально це що? Це 5 зірочок. Так, давайте так, шановний. Ми вам поставимо 5 зірочок, тільки давайте ви прекращайте до нас ходити. Ми відпочити трошки хочемо. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли. Нам дуже важливо, що ви нам поставили 5 зірочок. А це видно. Просто всі, хто нам ставить 5 зірочок, повертаються додому. Тобто сюди повертаються. Я все правильно сказав. Гумор, жарт, гарний настрій. Це що? Це 5 зірочок. Я пішов. До побачення. Ну жартує, жартує людина. Це не смішно, Валік. Ну, я жартує. Не хочу тут лишатися. Давай ми пошукаємо щось інше. Кріця, ну, я тебе прошу. Ну все ж як ми мріяли. Я, ти, гори. Відчинено! Як ви вже зрозуміли, ми хочемо, щоб нашим гостям було дуже комфортно. Тому, можливо, ви хочете вночі помінятись дружинами? Ти, ну, в своєму розумі. Ви хворий? Який помінятись дружинами? А що, чувак? Що ти кажеш? А вже ж ні! Ага, ага, потім скажете, да, було комфортно, смачно, дуже гарно, а дружинами не запропонували обмінятися, тому 4,6. Не скажемо, не переживайте. Ми не скажемо. Ні? Ні. Може? Ні! Я пішов. Ні, ну, Валік, ну, от тепер серйозно. Все, ми просто перевдягаємось і йдемо гулять. Ти мене не чуєш, я не хочу перевдягатися і йти. Просто погуляємо з тобою. Що тобі не подобається? Тому що... Ми просто, як і хотіли. Може, Генік візьме? А я вибачаюсь. А що зі мною не так, а? Ні, ну глянь, а що не так, а? Ні, це вже якийсь перебір. Поїхали? Де там той номер таксіста? Тебе візит. Водій вже тут, трицикл розігрітий, я теж. Я не знаю, ти сумасшедший чи що? Я не розумію. Якщо раніше казали, що Україна йде до Європи, то зараз вона просто мчить до неї на всіх парах. Цим прикладом є наша Укрзалізниця, яка настільки підвищила свій сервіс, що по вагончикам ходять не німі хлопчики роздають газету, а голівудські зірки, про яких ці газети пишуть. Україну підтримали такі зірки, як Шон Пен, Том Круз і нещодавно Орландо Блум. Ми пофантазували і подумали, що в принципі могла відбутися і така ситуація. Добрий день. Добрий. А куди це ти чай несеш? В купе. В мене замовлення. Яке таке купе? А яка різниця? Тож, напевно, в то купе, де Орландо Блум їде. Чого ти взяла? Ну, по-перше, ти голову помила, я тебе ледве впізнала. Ну, по-друге, це навіть не твій вагон. Так от, ти маєш мені подякувати, що я тобі в твоєму вагоні допомагаю. Ой, дякую, дякую. Але знаєш, от з Орландо Блумом от якось сама розберусь. Так, а от я б на твоєму місці була б трошки обережніша. Чого це? Ти фільм «Володар перснів» дивилася? Ну, звісно, дивилася. Він там з такими, як ти, воював. А це що? Гірський троль себе ельфійкою відчув? А може ельфійкою? А ти б хобітів дочекалася, а може хоч їм твої волохаті ніжки сподобаються? Ой, знаєш що, іди давай звідси. Ну пішла, знаєш що, я йду. Я вибачаюся, everybody. Можна мені, будь ласка, чай? Добрий день, Борис. Ну ви що, не бачите, що ми зайняті? Ви перший раз в Укрзалізниці, не знаєте, де у нас чай? Sorry, я забув перше правило Укрзалізниці. А спочатку ви вирішуєте свої проблеми, потім вже мої хотілки. Все правильно. Вибачаюсь, не відволікаю. Ой,
слухай, ну, мені просто туди треба. Всі кажуть, що я схожа на Кіру Найтлі, а у них там в «Піратах Карибського моря» було кохання. Боже, чим? Тоже цицьох нема, чи що? Знаєш що, провідниця Горобець, дай-ка я пройду, я старша по зміні. Ей, я капітан Горобець. А, то ти свої вуса як перевагу використовуєш. А давай так, я відкриваю купе, кричу, запускайте Кракена, і ти заходиш. А от знаєш, Кракен не Кракен, а я точно зайду. Куда ти пішла, куда? Я вибачаюся, everybody. Я чай зробив. Можна мені, будь ласка, вафлі? Це не вам. А кому? Що такий важливий гіст їде? Орландо Блум. Актор? Актор. Я не розумію. Він британець, як і я. Він їде до Києва, як і я. Я був прем'єр-міністром. Я перший допоміг Україні. Мій друг Володимир Зеленський. Що мені потрібно зробити, щоб мені дали вафлі? По-перше, не орать на весь вагон, Борис. Ну, по-друге, ну ви що, перший раз у нас їдете? Ви не знаєте, де в мене вафлі? Під столом в пакеті. В жовтому? В жовтому. Окей, сорі. Орландо, як потрібно буде йти в туалет тобі, поклич мене. Я покажу, як одночасно, щоб вода текла і руки можна було помити. Goodbye. Goodbye. Що в пакеті? Мої коронні пиріжки з вишнями. Коронні? Щось забагато по молоку слові кінчені. Це, напевно, оці пиріжки, якими ти Анджеліну Джолі пригощала, що вона до Києва не доїхала і у Львові вийшла, так? Ой, господи, тобі взагалі не можна мати справу з такими поважними людьми. Чого це? Ти що, думаєш, я не пам'ятаю, як місяць тому прем'єр-міністр Нідерландів курив у тебе отут в тамбурі, а? Ну він просто вафлі купив. А не так було. Спочатку він покурив, а вже потім усі вафлі у вагоні скупив. Слухай, нащо тобі в то купе? А що, може я хочу його спокусити? Ого, який кар'єрний скачок від Віктора Павліка до Орландо Блума. Ну з Павліком вийшло ж. Ти просто от мені заздриш, да? Що в мене зірка Голлівуду їде, в тебе взагалі нікого. Ти прикалуєшся? У мене взагалі-то там Зеленський їде. Так а чого ти тут стоїш? Давай, іди принеси чай президенту, постіль йому перестіли. Давай, давай, та давай, ні, давай. Хай Єрмак це робить. Він завжди потім після мене йому все перестилає. Я вибачаюся, everybody, я не відволікаю. Просто хотів сказати, що у Вінниці зайшла родина. У щось те купе. Я все перевірив, квиточки, все добре. Білизну видав, чай зробив. Просто хотів попередити. Ой, Борис, чекай, чекай, не йди. Потримайте, будь ласка. Що? Ну, чесно, ну. А? Це вам. What the f***? Це ключ від туалету. Заслужив. У мене ще ніколи не було стільки влади. Ти чуєш? Що ж шурухає? Ага. Excuse me, can I have a tea, please? Tea? Tea, tea. Ну, тіті так тіті. I'm sorry. Ти, село, тіті, це ж з англійської вафлі. Забери цей проклятий ключ від туалета! Що трапилось? Ця безмежна влада просто з носа мені дах! Господи! Так, все! Мені набридло, я заходжу, знаєш! Бай-бай, Орландо! Nice to meet you, Орландо! Ой, дівчатки, ви чуть-чуть, та полтона потіше, там все-таки пасажир їде, віддихає. Ану! Постій, будь ласка, швабро, що ти тут робиш? Ти що я роблю? Я, Орландо, чай принесла, все. Ми в тебе питаємо, що ти тут робиш, а? В сенсі, я тут працюю. Ти працюєш в Інтерсіті. Ага. І що? Це теж Укрзалізниця.
А зараз ми маємо працювати як єдиний організм. Чуєш ти? Організм. Ти зараз в Житомирі з'їдеш. В Житомирі поїзд не зупиняється. Ні, не зупиняється. А ти з'їдеш. Кракен, хапай її! Ну, пішли, добре. Я буду жалуватися. Жатує жінка, плачить чоловік. Це жіночий квартал. Сучасні жінки зараз працюють в будь-яких сферах, які до цього рахувались суто чоловічими. Жінки-електрики, жінки-будівельники, можливо, вже є і жінки-розкидувальниці шкарпеток по квартирі. Мабуть, чоловіки вам за це десь платять, якщо ви так завзято цим займаєтесь. Тому жінку можна зустріти на будь-якій роботі. Отож, уявіть собі ситуацію. Чоловік викликав службу, чоловік на годину. Добрий день. Добрий. Чоловік на годину. Хто? Я? Ні, я в плані чоловіка на годину замовляли? Замовляли? Де він? Ну от. Де? Я є чоловік на годину. Хто? Хто? Я вибачаюся, а що смішного? Просто я мужика хотів. Ну, не в смислі мужика хотів, я в цьому сенсі взагалі не перебірливий. І мені можна... Ні, в цьому сенсі я перебірливий. Можна... Мені потрібна людина, яка своїми руками... Боже, що я мелю? Слухайте, то я зайду? Ні, навіщо? Ну, відремонтувати. А ні, нічого не треба ремонтувати. Я сам все відремонтую, у мене проблема яка? У мене викрутка пласка, о, а мені треба хрестоподібну. От. Оцю? О, ну тоді взагалі все окей. Господи, а що у вас з пальцями? А, цей порізав, цей опік, цей молотком прибив. Ну, так що? А з цими що? Суперклей. Так що все супер! До побачення. Да, почекайте, що все супер? У вас на підлозі вода. Де? Я, а може просто я посуд мив трохи наляпав? Трохи? Тут води по самі литки. У вас просто ноги мініатюрні і литки дуже низько. І вам кажеться, потоп просто. А так все, я все витру. От так все витерли. Але... О! Все, чисто, йдіть додому. Я не можу йти додому, тому що ваш виклик червоного рівня. Що значить червоного рівня? Ну, це коли клієнт дзвонить в сльозах і істериці. Ваш диспетчер просто щось напутав і все. Це ваш голос? Будь ласочка, приїжджайте. Тут води вже по литки. Я хотів посуду помити, а воно не стоїть, дірки потекло. Якщо ви когось не прийшлете, я вистрибну вікно. Блін, вікно не відкривається. Ви ще когось по вікнам. І так, 18 хвилин. Прям там 18 хвилин. Приїжджайте, будь ласка! Що, пожартувати не можна? А, такий жартівник у нас. Ну, добре, тоді що? Тоді я виписую вам штраф за хибний виклик 2000 гривень. Або можу відремонтувати екран за 500. Виключно через повагу до вас. І через те, що ви їхали через все місто, я вам дозволю подивитись свою трубу. Ось, ємелю. Будь ласка, просто. Я валізку візьму. Валізку. Господи. Так. Може, краще чоловіка викликати? Тобто
ви думаєте? Якщо я ношу ліфчик, то я не можу вам кран відремонтувати. Я так не думаю. Хочете, знімайте ліфчик. Я маю на увазі, не прям зараз прийдіть, знімайте ліфчик. Якщо вам зручно без ліфчика, то робіть. Ні, давайте я вам розстіпну. Так, де кран? О, Господи. Ось. Ага. Я, розумієте, я б і сам все зробив. Та просто бізнес, і руки не доходять до домашніх справ. І... Ага, та ви що, а чим ви займаєтесь? Ох, я... Ви в IT розбираєтесь? От, чесно кажучи, не дуже. Я айтішник. Ага. Оце все, Wi-Fi, флешка, Windows, Counter-Strike, це я. Я вибачаюсь, а це випадково не ви питали, чи можна ремонт крану замовити в розсрочку? Я? Ага. Та просто ж айтішники, вони чого багаті, бо дуже економні. У нас, як кажуть, копійка біткоін береже. Та ви що? Боже, вашому хлопцю, напевно, дуже пощастило, що в нього така дівчина. Така, в мене ж нема хлопця. Да, ми розсталися після того, як той дебіл скотчем лінолеум до підлоги прикріпив. Який дебіл? Божечки. А ви цей, як, що сьогодні робите? Дайте якусь ганчірку. Якусь невеличку. То і що, посуд мию підійде? Да. Ой, там... Може, в кафе сходимо? Ану, перекрийте воду. Може, в ресторан можемо піти. В ресторан. Як вас звати? Володя. А вас? Володя, бляха, перекрийте воду! Так я закрив кран. А треба перекрити на стояку. Звісно, звісно, на стояку. Де в мене стояк? Стояк? Господи, стояк у ванні. Володя. Стояк у ванні. Ну, звісно. Я вибачаюсь. Прям в самій ванні чи в цілому в кімнаті? Стояк — це така вертикальна труба. Труба вертикальна у ванні. Труба. Гаряче. Холодно. Я вас умоляю, скажіть, що треба зробити? Перекрити воду. Володя, ви справились. Не переживайте. А я казав, що я можу. А ви сьогодні надовго затримаєтесь? Ну, судячи з кількості скотчу на трубі, то я тут до ночі. Вау! Вийде поговорити, може щось випити. А що ви п'єте? А що у вас є? Вода. Дякую, води на сьогодні достатньо. Чуйте. Так, а як вас звати? Олександра. Олександра? Так. Да. Ви найкрасивіший сантехнік, якого я бачив в своєму житті. Дякую. Будь ласка. Володя, а у вас дуже густе волосся. Дякую, це від мами. От саме воно вам трубу і забило. Будь ласка. Боже, як символічно у формі сердечка. Господи, перший раз бачу, щоб гайку проти різьби закрутили. Це я вмію це бувати. Так, да, це точно. Так, Володя, що я вам скажу? Вам треба міняти муфту. Ага. Кофту. Ні, муфту. Кофту. Муфту. Кофту. Муфту. Це не одяг? Господи. Ні, муфта — це елемент з'єднання труб, ясно? Ясно, муфта — це не кофта. Ага, так, добре, йдемо далі. Володя, дивіться. У вас американський кран. Wow. Тут дюймова різьба.
Ого. Того? А, чекайте, а ви житішник, ви англійську знаєте? Я, yes. Чудово, о, тоді на американському сайті треба вам замовити новий змішувач. Запийте швиденько. Оцей. Що, американським словом написати треба? Так, да, англійською. Змішувач. Apple, яблуко. Table, steel. Змішувейшнс. Змешкаскас. Змішусас. Змушкас. Це ж не польський, що я... Змушевіч. Так і буде, змішувач. Так і буде. Дайте гляну, що ви там забили? Заглючив сайт. Бачу. Добре, я сама впораюсь. Так, скажіть мені, будь ласка, де у вас збиральня? А! Стоп! Там! Нічого не треба ремонтувати. Там все добре. Там мені не ремонтувати, мені просто треба. А, це можете до сусідів сходити, до Пікалова. Не так сильно і хотілося. Чуєте, чуєте? А ви в електриці розбираєтесь? Розбираюсь. Бо мені здається, що між нами струм. Це ви сракою на розетку сіли. А вона у вас коротить. Так, що, Володя, на сьогодні, я думаю, що все. Все. Да, то, може, зустрінемось завтра? Ні, я завтра? Будь ласка. Тільки, розумієте, Володя, тут роботи багато, того доведеться працювати вдвох. Вдвох? Да. Ну, звісно, якщо ви не проти. Та, ні, я за. Якщо можна, вдвох. Звісно. Тоді, будь ласка, Володя, підпишіть отут. Значить, з вас два сантехніки, а з мене тортик і просеко. Ну що ви просеко? Можна кон'ячок? Чи навіть горілочку? У нас буде все по-серйозному. Ой, Володя, це буде дуже серйозно, Володя, тому що завтра нам треба буде відкрутити ту грьобану муфту, яку ви, Володя, закрутили цими дужими, сильними такими чоловічими руками, які ростуть прямо з дупи, Володя. Тому завтра до вас прийдуть Балік і Толік. Дякую, що звернулися в нашу фірму, Володя. Грьобана муфта! Це жіночий квартал, жартує жінка, плачить чоловік. Це жіночий квартал. Дивлячись на ціни та якість обслуговування в салонах краси Європи, стає зрозумілим, чому там в моді небриті ноги, боді-позитив, ну, природня краса. Тому наші україночки, як тільки повертаються додому, першим ділом їдуть не до чоловіка, а в салон краси. Ну, тому що без нього її чоловік може не впізнати. Отже, київський салон краси. Патрон, рятуйте! Кінцюйте, я буду захищатись! Хто ти? Ти хто? Успокойся! Хто? Це Іра Гатун! Пісюсь ти? А звідки звук? Як тобі там всередині, пісюсь? В смислі? Ну тебе Чубака з'їв! Я сяду? Сідай, я все одно мам його викидати. Слухай, та я просто чуть-чуть заросла. Ірусь, чуть заросла, це коли видно корні. А в тебе видно корні корнії. Що, реально все так погано, чи що? Ну як тобі сказати, наче йшов велетень з мішком красунь. І в нього випав катишок з пупка тобі на голову. Владленчик, ну я із-за цього до тебе прийшла. Чи ти що? Боже, не Владлен волосячий, чаклун, а? Не. Чаклунчик. Чаклун, магія присутня. Просто я не знаю, чи вона впорається з цим Хагрідом. Слухай, я просто була в норвезькому селі цілий рік. Угу. А там, знаєш, одні тільки мужики і оці... тюлінь. І ти вирішила бути чимось посередині?
А ти чогось рішив, що ти сильніше за тюленя, чи що? Чемпіонка моя тюленяча. Скажи мені, будь ласка, чого ти не зателефонувала, не попередила, я хоч би морально підготувався. Слушай, Володюш, у мене щось з телефоном, я взагалі не розумію, якесь щось глючить постійно. Я розумію, тебе Face ID не розпізнає. Так, ще одне слово і тебе не впізнає, понятно? Ну все, тихо, спокойся. Все буде magic. Що таке? Боже, в зеркало тебе побачив. Ніяк не звикну. Дурачок. Давай, пісюнь, розказуй, як тебе так обкидало волоссям? Ну, слухай, я ж тобі кажу, що я була в цьому норвезькому селі. Угу. Владік, там ціни просто космос, сумасшедші. Там звичайна зачіска коштує 400 євро, понімаєш? Не вистачає. На що? Хотів, щоб ти в Норвегію повернулась, там собі прическу зробила. Ні, це не вийде. Мене ж заборонили в норвезьких салонах. Чого? Та слухай, приїхала робити депіляцію. Mm-hmm. Ну, знімаю свої ці шерстяні колготи, знаєш, mm-hmm. хороші такі. Да током так лупануло, чуть майстера не вбило. Фу, я як знав, з дому взяв резинові шльопки сьогодні. О. Слухай, Валечка, я думаю, може зробимо якусь масочку? Яку масочку? Тут балаклаву треба робити. Владик, моя зачіска – це не твоя зайва вага. З цим ти точно справишся. Ауч, це було боляче. Ну добре, в мене є два варіанти. Mm-hmm. Перший. Спалити все нахуй. Ну в смислі? Ну є ще один варіант. Зможеш що? Вилізти з цього сіновала. Владик, взагалі-то я тут бачу каре. Каре мені в'ягняє. Ірусь, тут спочатку карен потрібен. В смислі карен? Який карен? Ну карен – це мій давній винахід, ще з часів, коли я займався інтимними чоловічими зачісками. Владик, я що, похожа на пісюн? Ти що, дурачок якийсь кончений? І що, на пісюн похожа тобі, а? Не схоже. Просто тебе теж треба відкрити. Ще одне слово. І я всім, хто ходить в цей салон, розкажу, що ти не Владлен Майамі, а Саша Дзірун. Все, заспокойся, все буде добре. Все буде добре. Зараз все буде... Що таке? Зібрало мені в плейліст. Ірусь, шо? Ти якщо хотіла вуса, то їх треба носити під носом, а не на лобі. Дурачок, це брови. Просто чуть-чуть заросли, я десь пінцет загубила. Ірусь, а я знаю де. Скотобаза. Угу. А я думаю, чого ця рамка в аеропорту пищить, а? Мене ж за нього в салон не пустили, блін. Я їхала в отсеки з домашніми тваринками. Ну, тебе не тільки через це в салон не пустили. Дзірун! Ну, все буде добре зараз, зараз. Ну, так, Іру... А! Це що таке? Що таке? Це... А, фу, це вухо. А ні, ось вухо! Це що таке? Що таке? Ірусь, це кажан! Який кажан? Кажан! Дурак, який кажан! Кажан забужився в волосах, кажан! Який кажан? Все, заспокойся. Він здох. Ти дурачок якийсь, придурожний. Все, я більше не буду такою красивою Ірою, яка була раніше. Заспокойся, все буде, я зможу. Да, давай. Якщо на то буде Божа воля. Придурожний, ну, не буде Божа воля. Ірусь, пісюсь. 2-3 сеанси, максимум 29. І... Що? Будеш як в касті. В касті? Блика, я знаю цю казку. Красуня і чудовисько. Тільки красуня пішла, осталось таке чудовисько, да? Стоп, журба! Mm. З тобою Владлен, волосячий чаклун. Я все зроблю. З
Серйозно? Угу. Просто у мене сьогодні немає інструментів потрібних. У мене взагалі немає таких інструментів, які допоможуть мені. А ти можеш прийти завтра? Завтра можу, да. Запиши, що з собою потрібно взяти. Давай. Записуємо. А сода, оцет, керосин, болгарка, знеболюче, заспокійливий віскар. Це що, буде больно? Останніх три пункти для мене. Я вип'ю заспокійливо, шліфану з віскарем, а потім будемо шліфувати твій волосячий діамант. Боже, Владичок, спасибо тобі велике, ти последня моя надія. Все, тоді? Все я вийде. Завтра буду, да? Все буде класно. Все, кінцю, тоді. Ірусь, Ірусь! Вийди через чорний вхід. Хорошо. Боже, що це відбувається? Так, окей, Google, два квитки до Мукачева. Пересижу два тижні, може її тут хтось постриже. Владлинчик, можна до тебе? Карен? Каренчик, через два тижні, будь ласка. Ні, мені терміново. Мене жінка повертається з-за кордону. Мені потрібно з цим щось зробити. Карен, я не пластичний хірург. Та ні, та це не живіт. Ти ще займаєшся інтимними стрижками? Карен,